Пожежа у Запорізькій інфекційній лікарні. Нові подробиці з місця трагедії. Український військовий, який тиждень тому зник на передовій, перебуває у полоні бойовиків. Надихнути, перемогти хворобу. Сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Вітаю. Попередня причина загибелі людей під час пожежі в інфекційній лікарні у Запоріжжі – отруєні чадним газом. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Серед жертв трагедії – троєлітніх пацієнток, які перебували під апаратами ШВЛ, та 26-річний анестезіолог. 5 лютого в Запорізькій області оголошено днем жалоби за загиблими. Державна служба з надзвичайних ситуацій інформує щодо ліквідації резонансної пожежі на території інфекційної лікарні в місті Запоріжжя, що відбулася сьогодні вночі. По прибуттю до місця пожежі о 23 годині 32 хвилини було встановлено, що пожежа виникла на першому поверсі п'ятиповерхової будівлі лікувального корпусу в одній із палат реанімаційного відділення. Спостерігалося щільне задимлення приміщень першого поверху. У ході проведення оперативних дій було врятовано 8 осіб, яких перевезено до інших лікувальних закладів. Також на місці пожежі було виявлено тіла 4 осіб. За даним фактом, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. На місці надзвичайної ситуації працювали наші запорізькі кореспонденти. Усі подробиці трагедії далі в сюжеті. Зайнялося о пів на 12 ночі на першому поверсі одного з корпусів обласної інфекційної лікарні. Це в самому центрі Запоріжжя. Виділа ізначально немножко диму з тієї сторони, ну, з головних ворот. Потім вже сюди люди збіжались, ми спустились сюди, і тут вже було намного більше диму. Очевидці кажуть, відкритого вогню вони не бачили. Проте інфекційна лікарня була майже повністю в диму. Моментально спасателі виносили людей, вложили їх на землю, потім скоро їх забирали. Врятованих пацієнтів доправляли в інші міські лікарні. За попередньою інформацією, вогонь спалахнув в боксі, де перебували найтяжчі хворі на COVID-19, які потребували вентиляції легенів. Палата вигоріла. На першому поверсі в реанімації в одній з палат на 20 квадратних метрах відбулося возгорання. Під час ліквідації було врятовано 8 людей. 8 життів, але знайдено 4 тіла. Одна лікарка, молода дівчина, 94-го року народження, і троє хворих. Крім рятувальників та медиків, допомогу постраждалим надавали і священники. Підтримка тих, хто стався в складній життєвій ситуації, кого винесли з того будинку, а також підтримку тих, чиї душі вже підійшли до неба. Загалом на момент інциденту в обласній інфекційній лікарні перебувало 29 пацієнтів. Оскільки вогонь локалізували доволі швидко, кажуть рятувальники, хворих, які перебували на інших поверхах, не евакуйовували. Їхньому життю нічого не загрожує. Сергій Ружицький, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Український військовий, який 28 січня зник на одній з позицій ЗСУ, перебуває у полоні бойовиків. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Там розповіли, що відео з армійцем оприлюднили російські найманці. На ньому окупанти змушують військового лити бруд на Україну та своїх побратимів. Це вже не вперше, коли полонених примушують на камери російських ЗМІ дискредитувати ЗСУ та Україну загалом. Два порушення режиму тиші було на Донбасі. Минулої доби неподалік Гнутового та Водяного на Приазов'ї окупанти били з гранатомета. Минулося без втрат напередодні. У Відні українська місія при ОБСЄ надала чергові докази порушення збройними формуваннями РФ липневих домовленостей. Зокрема, продемонструвала іноземним дипломатам фотодокази фрагмента хвостової частини ракети від «Град-П». Крім цього, бойовики облаштовують нові позиції на лінії зіткнення, зокрема і на ділянках розведення сил та засобів. Наш кореспондент Руслан Сміщук напередодні поспілкувався з українськими військовими, які тримають оборону на Донеччині. Його репортаж далі. Зараз на Донбасі справжня весняна відлига, сніг зійшов, і дістатися до деяких позицій можна лише ось так, всередині броні. Інша техніка просто тоне!
Реве, гримить, але долає багнюку, а вона тут така, що навіть армійські вантажівки можуть намертво стати. Рятують ось такі гусеничні машини. Це передові позиції в районі Мар'їнки, вороже укриття у полі зору. Доки працюємо, чуємо декілька віддалених вибухів. З тишою тут взагалі проблеми. Стріляють кожного дня, нещодавно поранили двох бійців. Недавно у нас от підрозділі 2-300 було. Противник і надалі виманює наше, ми відкривали вогонь. Тобто були обстріли, були поранені двоє військовослужбовців. От. Після цього знову ж таки обстріл. Вояки показують автомат одного з хлопців. Куля пройшла крізь приклад та пробила легеню. Іншому куля поцілила в голову. Снайпер полював на них, тобто очікував, поки там десь, скажімо так, проявить себе, тобто безпосередньо з позиції, десь покажуть, ну і він цим моментом скористувався. Ворожий снайпер вже під Горлівкою вбив ще одного українського захисника. В результаті снайперської атаки ординських окупантів зазнав тяжкого поранення старший матрос Дмитро Власенко. Воїну одразу надали медичну допомогу та евакуювали з позиції. Близько години лікарі боролись за його життя. Проте поранення виявилось несумісними з життям. Дмитро Власенко воював у складі підрозділу із 2017 року, побував у гарячих точках. За інформацією військових, ворожі снайперські групи зараз діють вздовж всієї лінії фронту. З Донецької області Руслан Смещук, Сергій Мясоєдов та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Ситуація на Донбасі, міжнародна співпраця та впровадження ключових реформ в Україні. Такі теми стали предметом обговорення на зустрічі Володимира Зеленського з послами країн Великої Сімки та ЄС. Зокрема, президент поінформував про санкції, введені напередодні проти трьох українських телеканалів. Наголосив, що це не наступ на свободу слова, а обґрунтоване рішення для захисту національної безпеки. Також глава держави поінформував про подальші кроки щодо реформування судової гілки влади. Одна з головних реформ, про яку ми говорили і обіцяли, це реформа, в принципі, судової системи, правоохоронних органів в Україні. Ми починаємо вже мати перші результати. Проголосували законопроект про БЕП. Тепер ми можемо створити вже цей інструмент. І проголосували в першому читанні реформу Служби безпеки України. Карантин в Україні продовжать до 30 квітня, і, скоріш за все, це не кінцевий термін. Таке сьогодні заявив прем'єр Денис Шмигаль. Раніше глава уряду зазначив, що із середини лютого в Україні функціонуватимуть 1500 кабінетів щеплення та 50 центрів вакцинації у найбільших містах. Процес імунізації населення поділили на 9 періодів. Своє місце у черзі можна буде дізнатися на порталі COVID-19 або у сімейного лікаря. Вже у найближчі тижні Україна отримає вакцини компанії Pfizer-BioNTech. Це 117 тисяч доз вакцини в рамках програми COVAX, які будуть використані в першу чергу для лікарів, які перебувають на передовій боротьби з коронавірусом. Ми маємо їх захистити в першу чергу, адже наші лікарі найбільше ризикують захворіти на COVID-19. 5082 випадки інфікування на COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 140 хворих померло, натомість одужало майже 10 тисяч людей. Найбільше випадків інфікування на Хмельниччині, Прикарпатті та у Києві повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. На Буковині майже закінчилися місця для хворих на COVID-19 у госпітальних базах двох районів. У Сторожинецькій є 6 вільних ліжок, а у Застанівській – одне. Реанімації в обох закладах завантажені на 100%. Якщо недужих у цих лікарнях забракне місця, їх доправлятимуть у Чернівецький обласний госпіталь ветеранів війни. А пацієнтів у тяжкому стані прийматиме обласна лікарня. І до міжнародних новин. Байден призупинив рішення Трампа про виведення військ із Німеччини. Згідно з розпорядженням попередньої адміністрації, ФРН мали покинути 12 тисяч американських вояків. Це третина контингенту. Адже Дональд Трамп вважав несправедливим, що Берлін вносить до бюджету НАТО лише 1% ВВП замість 2. Нині у Пентагоні та Білому домі знову обмірковують, скільки армійців залишити у Європі.
У США випробували новий винищувач літак F-15 і X здійснив перший політ, що тривав півтори години. За цей час пілоти перевірили передові системи і програмне забезпечення. У цій моделі встановлена найдосконаліша на сьогодні система радіоелектронної боротьби, а також підвищення ефективності місії і виживання пілотів. Окрім того, керувати розробкою можна дистанційно. Громадяни М'янми протестують проти військового перевороту. На вулиці великих міст виходять з плакатами та закликами звільнити ув'язнене керівництво країни. У масових страйках беруть участь студенти, викладачі та медики. Протестують мирно, співають і скандують гасла проти військової верхівки. Жителі великих міст підтримують ці акції, стукаючи по кастрюлях металевими предметами. Натомість нова влада заблокувала соцмережі, на рік запровадила надзвичайний стан у країні. Вакцинованих від коронавірусу у світі вже більше, ніж тих, хто ним заразився. Інфікованих майже 104 мільйони, а кількість щеплень, за даними агентства Bloomberg, трохи вища. Вакцинація триває у 66 країнах. Про це та інше далі в нашому огляді. Експерти ООН, які розслідують походження коронавірусу, прибули до Інституту вірусології Уханя. Це єдина в Китаї лабораторія з найвищим рівнем захисту, в якій зберігалися небезпечні організми, зокрема і коронавіруси. Один зразок учені взяли у кажанів у провінції Юнань. У 2018-му Вашингтон-Пост опублікувала документи Держдепу. В них йшлося і про те, що лабораторії в Ухані не вистачає персоналу для гарантування безпеки матеріалу. Частина науковців підтримує версію про витік коронавірусу з лабораторії в Ухані. Інші публічно заперечують таку можливість. Офіційні дослідження на цю тему китайська влада цензурує. Вакцини американських компаній Pfizer, BioNTech та Moderna почнуть виготовляти у Франції. Це підтвердили і президент, і очільниця профільного міністерства. Виробники мають розпочати роботу вже на початку весни. Пізніше запустять виробництво і німецького препарату CureVac. Його в Євросоюзі ще мають затвердити. Еммануель Макрон на тлі дефіциту вакцин заявив, що препарат стане доступним усім охочим до кінця літа. Влада іспанського регіону Мадрид пропонує першою чергою вакцинувати офіціантів, вчителів, таксистів та касирів у супермаркетах. Їхню роботу місцева влада вважає небезпечною через тісний контакт із людьми. До того ж, закриття сфери послуг призводить до більших економічних проблем у країні. Зараз перші у черзі – мешканці та персонал будинків для літніх людей, медики, а також ті, хто отримує допомогу від соціальних служб у себе вдома. Ініціативу Мадрида щодо вакцинації має затвердити Міністерство охорони здоров'я. В Австрії утричі підвищили штраф за неносіння маски типу FFP – це багаторазовий респіратор із клапаном. Тепер порушники мають платити 90 євро. Влада карає також за недотримання двометрової дистанції у громадському транспорті чи супермаркетах. Посилять контроль і на гірськолижних курортах, які працюють в обмеженому режимі. Від тих, хто прибуває за кордону, вимагатимуть ПЦР-тест і 10-денний карантин. Канабіс проти ковіду. Ефективність ліків на основі конопель довели австрійські лікарі. Під час дослідження контрольній групі пацієнтів призначали канабідіол. І медики стверджують, що він позитивно вплинув на імунну систему та допоміг хворим швидше здолати недугу. Схожий метод також випробовують в Ізраїлі. Останніми роками науковці довели ефективність таких ліків проти бактерій, які викликають гонорею, менінгіт і легіонельйоз. Завдяки цьому незабаром може з'явитися новий клас антибіотиків. Доставляти вакцини зможуть і безпілотники. Принаймні, таке заявляють у німецькому стартапі. Компанія переконує, їхній дрон встановив світовий рекорд, набравши максимальну швидкість 240 кілометрів на годину. Тож, завдяки цьому здатний рятувати людські життя. Компанія вже має досвід співпраці з ЮНІСЕФ. Їхній безпілотник доставляв вакцини за лічені хвилини у віддалені села країни Африки та Південно-Східної Азії. Поки світ бореться із пандемією, хтось підкорює океани. За мрією у навколосвітню подорож вирушила родина з Угорщини. Плавають уже півроку. Батьки та їхні двоє дітей встигли перетнути Атлантичний океан і вже замахнулися на Тихий. Про відважних мандрівників далі в сюжеті.
Через півсвіту з Хорватії до Мартиніки навіть попри закриті кордони. Анна та Домі з двома доньками подорожують морями та океанами ще з минулого літа. Родина вже встигла на своїй 15-метровій яхті перетнути Атлантику. Різдво зустрічали на Карибах, а тепер готуються до подорожі Панамським каналом. Наш маршрут є досить гнучким. Здебільшого погода визначає, який напрям ми оберемо, оскільки сезони ураганів та циклонів встановлюють обмеження для плавання у кожному регіоні. Подружжя вже понад 10 років займається вітрильним спортом. Про навколосвітню мандрівку мріяли давно, і пандемія лише підштовхнула реалізувати цей задум. Провізією зазвичай запасаються на місяць, тому час від часу доводиться заходити в порти. І найчастіше щоразу потрібно робити тест на коронавірус. Але трапляються і винятки. Коли ми прибули на Мартиніку, то розповіли прикордонникам, що провели 16 днів у відкритому морі, і вони прийняли це як карантин. Попри морську ізоляцію, усі члени родини ведуть активне соціальне життя. Батьки продовжують працювати, а донечки Каті та Борока – навчатися. Менше дівчинці всього 6 років, старші – 8. Усі їхні заняття дистанційні. Та за можливості дівчатка ходитимуть до місцевих шкіл, щоб познайомитися з різними культурами. Адже зупинки у нових країнах бувають і тривалими. Для мене це фантастичний досвід. Я можу проводити значно більше часу зі своїми дітьми, замість того, щоб пізно повертатися додому з роботи, повністю знесиленим, і не встигати погратися чи просто поїсти з ними. За півроку подорожі подружжя згадує лише один по-справжньому страшний шторм. Саме тоді, коли перепливали Атлантику. Обійшлися малими втратами. Загубили тостер і супутниковий телефон. Та попри все, Домі та Анна переконують, що вся ця пригода залишає незабутні спогади. Ми бачили, як дельфіни стрибали та плавали разом з нами. Море було абсолютно спокійним, рівним, як дзеркало. І ми могли чітко бачити їх під водою. Це було чудово. А рано вранці ми відпливли до Палермо. Це було схоже на сон. Родина навіть створила свій власний сайт, де ведуть щоденник подорожі. Розповідають про пригоди, виставляють фото та відео. Нині готуються прямувати до Тихого океану. Тож їхні морські мандри триватимуть ще 5-6 років. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. Американські лікарі показали, як одужає пацієнт, контробу пересадили обличчя та руки. Це була перша подібна операція в історії. Нині 22-річного Джо Дімео продовжує курс реабілітації і заново відкриває для себе цілу низку відчуттів – прохолоди, тепла та дотиків. На щастя, спіткало юнака 3 роки тому, його автомобіль вибухнув, а сам Джо дивом вижив. Мав 80% опіків тіла. Трансплантацію провели у серпні торік. Вона тривала 23 години за участі 140 хірургів. Усе минуле досить легко для мене. Я звик до ударів долі, натомість ніколи не здавався, не втрачав надії. Навіть тоді, коли почалася пандемія. Попри всі вибрики, які часом викидає вам доля, треба сподіватися і продовжувати жити. Сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Відзначають його протягом 20 років. Найкраще надихнути на боротьбу з хворобою можуть ті, хто рак переміг. Про одну з таких ініціатив дивіться далі в сюжеті. Замість важкої процедури вимушеного прощання з волоссям, крута вечірка з друзями, купа стильних фото та посвята у новий образ. За ідеєю проєкту «Bye-bye Hair» разом з онкопацієнтами до перукарні поголити голову приходять рідні та друзі. Волосся може починати випадати після першої хіміотерапії, може після другої хіміотерапії. Зазвичай це якось дуже раптово відбувається. Ініціатори – дівчата, які самі перемогли рак. Пройшли свого часу стрижку, увійшли в ремісію. У кожної свій досвід. Ми створили таку атмосферу, щоб це було по-іншому, щоб це було без такої лишньої фатальності, щоб це було із підтримкою, з посмішкою. Асю під час її другого гоління підтримала подруга, яка теж була на хіміотерапії. Свій перший досвід дівчина згадує неохоче. Я почала телефонувати в салони краси. Звичайно, мене запитували, яку послугу я хочу. Я кажу, мені просто потрібно побритися, одиничка.
Ні. Вони як це чують, або у нас немає машинки, або ви налякаєте наших клієнтів. Тоді дівчину підстригла мамина знайома, а невдовзі Ася знайшла спільноту, де люди діляться своїм досвідом боротьби з раком і підтримують один одного. Першого разу, коли в мене відросло волосся, воно стало кучерявим, хоча до цього воно було прямим. І це для мене було просто, знаєте, дивина, тому що реально як афроамериканська така зачіска. Цей раз воно трошечки іншого відтінку. Мені здається, воно темніше. Після стрижки мейкап і фотосесія у подарунок. А щоб запам'ятати цей день якомога більш позитивним, символічна посвята. Всім нашим героїням ми виносимо, як на день народження, такий шматочок торту зі свічкою, як символ такого переродження, нового сприйняття нової себе. І вони загадують бажання. Я, звісно, здогадуюся, яке найголовніше в них бажання. Таких вечірок емоційної підтримки команда Inspiration Family організували уже 8. Разом придумують ініціативи щодо збору коштів на лікування. Адже саме це залишається найболючішою проблемою онкопацієнтів. Одна ін'єкція, наприклад, імунотерапії, це 120 тисяч гривень раз 3 неділі людині. Ну, я не знаю, ким потрібно працювати в нашій державі. Фінансування, на жаль, з цим проблема. Днями Національна служба здоров'я України презентувала програму медичних гарантій на 2021 рік. На лікування раку та ранню діагностику новоутворень загалом закладено понад 5 мільярдів гривень. Анна Демиденко, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. В Україні вже з'явилися перші постраждалі від падіння бурульок. У Черкасах 17-річного юнака мало не вбила величезна крижана брила. Вона зірвалася з даху магазину, і лише дивом хлопець відбувся легкими ушкодженнями. Як почувається тепер, дізнавався Станіслав Кухарчук. Відлига, морози і знову відлига. Через такі погодні гойдалки покрівлі будинків перетворюються на суцільний бурульковий вернісаж. Форми і розміри під дахами та на балконах просто заворожують. Та вся ця крижана краса будь-якої миті може обірватись просто на голову перехожим. Боїшся, не боїшся, гарно. 17-річному Миколі теж було потрібно в магазин. Просто перед входом у супермаркет хлопця буквально накрила величезна крижана брила. Розповідає, про небезпеку навіть і не думав, адже жодних попереджувальних знаків про можливість падіння бурульок власники магазину не встановили. Не було нічого, просто стояли отак, от стіни десь на метр, на півтора, впало на голову. А потім цей почала крутити її. Салфетками держав і скору визвали. В лікарні у хлопця діагностували розсічення голови, підозру на струс мозку та забій кисті. Надали допомогу і випасили доліковуватись вдома. Про таких медики кажуть, народився у сорочці. Відносно хлопці дуже пощастило, враховуючи той вид травми, тобто падіння важкого предмету на голову і те, що, скоріше всього, що по дотичній пішло травмування, тому йому пощастило. Але могло б і призвести до важких наслідків. Ось так власники будівель мають боротися із бурульками, аби запобігти нещасним випадкам. Для цього одна з черкаських управлінських компаній залучає цілу бригаду робітників зі спецтехнікою. Та працюють вони лише на будинках, які обслуговують. Там, де адмінспоруди, приватні будинки, будинки власності юридичних чи фізичних осіб, там вони самостійно повинні дбати про цю проблему. Якщо ж почистити бурульки власникам не під силу, за законом вони зобов'язані хоча б встановити огороджу навколо небезпечних ділянок. Щоправда, роблять це не скрізь і не всі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. Олімпійські ігри за новими карантинними правилами відбудуться у Токіо вже цього літа. Основні вимоги оприлюднило Олімпійський комітет. Серед них, зокрема, тестування на COVID-19 перед прильотом та відльотом. Спортсменів закликають ізолюватися на 14 днів ще перед візитом до Японії, а також зобов'яжуть увесь час носити маски. УМОК зазначили, щеплення спортсменів вітається, однак воно не є обов'язковим для участі в іграх. Ці ігри багато в чому будуть відрізнятися. Існуватиме низка обмежень та умов, яких учасники будуть змушені дотримувати. Це збагатить їхній досвід. Золотий глобус оголосив номінантів цьогорічної кінопремії. Найбільше шансів на перемогу мають стрічка «Менк», а з-поміж телевізійних серіалів – картина «Корона». Вони отримали по 6 позицій у 25 номінаціях премії. На звання «Найкращий виконавець ролі» претендують 5 акторів та стільки ж акторок. Переможців оголосять наприкінці лютого. Церемонія відбудеться у віртуальному форматі.
Канадський монетний двір запустив золоту монету у формі писанки. На ній зображений півень, символ родючості та весняного пробудження. Автор монети – художник із українським корінням Дейв Мельничук. Її вартість – 7400 канадських доларів. Це близько 162 тисяч гривень. Великодніми мотивами ексклюзивні грошові одиниці у Канаді прикрашають упродовж останніх 5 років. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.